Друзі, ну що тут сказати? Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням, сьогодні у мене на огляді відбійний молоток від торгової марки ProCraft. Так, давайте глянемо, що там в кейсі. Ось так поставляється даний відбійник. Як бачите, навіть є кусок поролону, щоб можна було відправляти поштою. Пробіжимося швидко по характеристикам. Енергія удара в даному перфораторі 50 джоулів, потужність 1200 Вт, кількість ударів 1400 ударів у хвилину і довжина мережевого кабеля 3 метри. В комплекті з даним відбійником йде мастило, ключ. Також дуже добре, що йде хекс-піка. Керівництво з експлуатації. Ну і, звичайно, гарантійний талон для тих, хто не знав, ProCraft дає на свою продукцію 3 роки гарантії. Попередню новинку я тестував, в ній був безщітковий двигун. Ну, цей ми будемо розбирати і дивитися, що там усередині. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний відбійник в руках, а тим більше ним покористуватись. Так, покажу, як виглядає мережевий кабель. Як бачите, кабель іде прогумований, кабель має липучку. Видно, що кабель фабричний і поперечний перетин має 2 на 1 мм квадратний. Також скажу для тих людей, хто не знає і вперше хоче собі купувати відбійник. Тут іде повністю корпус з магнієвого сплава. Плюс, як бачите, є ребра для охолодження механіки даного відбійника. Покажу, як виглядає додаткова ручка. Ручка може регулюватися на 360 градусів. І саме основне, ось ця ручка, де ви тримаєте, вона йде також повністю прогумована. І тут також під ваш хват руки вона може регулюватися. У нижній частині відбійника є віконечко. І зразу це віконечко відкручується. Ось є ключ, щоб заливати мастило. Без масла цим відбійником працювати взагалі не можна. Покажу, як реалізована кнопка. Кнопка може працювати без фіксації. І якщо довго працюєте, щоб не тримати, можна працювати з фіксацією. Це є нормально, тому що він не крутить, він працює тільки в режимі удару, тобто і за це реально ProCraft уже не лайк. Друзі, знаєте, що я замітив? Що дуже товста тут ручка, не кожен ключ від болгарки має таку товщину. І зараз я вам скажу дотошніше, яка тут товщина. Щоб ви розуміли, товщина металу цієї ручки 4 мм. Так, покажу, як виглядає хекс-патрон. Замірюю для дотошних стінки. Товщина стінок практично 11 мм. Дуже просто встановлюється. Замок відводиться в сторону і повертається в такому положенні заблоковано, щоб витягнути піку або встановити, розблоковуєте. Також піка спеціальний такий паз має, по-інакшому ви її не вставите. Встановили і обов'язково закриваєте замок. Раз і все. І воно вже звідси нікуди не дінеться. Опа! Знову всім привіт, друзі! Не даємо вам сумувати, тому сьогодні допоможу вам вибрати відбійний молоток на Є-каталог. Ну тут прям молотіще! Добре, що ним не користуються сусіди. Як завжди, тут видно всі інтернет-магазини, які пропонують потрібну для вас модель. І, звичайно, немало важливо, видно мінімальну та максимальну вартість. В цьому фільтрі ми можемо обрати відбійник за відгуками чи вартістю. Обираємо від дорогих до дешевих або ж навпаки. Ну і, звісно, справа на сторінці – той самий дотошний фільтр, де вказані всі потрібні параметри для відбійника. А ви обираєте ті, які потрібні для вас. Все дуже просто. Давайте подивимось у виробниках відбійний молоток від ProCraft. Тут ознайомлюємося з вартістю, дотошними фото з різних ракурсів і, звичайно, з характеристиками. Отож, друзі, для любителів щось повідбивати, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить! Ну що ж, друзі, хорош трандіти. Перед роботою давайте залиємо сюди масло. Так, відразу хочу показати, що пробка зроблена з алюмінію і, як бачите, є гумова прокладка. Також корпус, куди заливається масло і куди закручується пробка, як бачите, також зроблений з алюмінію. Ну і звук. Без фанатизму затискаєте, сильно так не треба прям уж затискати. І ось, будь ласка, видно майже повне віконечко, воно не має бути повним. До речі, друзі, перед початком роботи рекомендую 3-5 хвилин прогнати в холосту. Відразу послухаємо з вами, як він працює. Давайте перевіримо блокування кнопки, чи працює.
Так, друзі, як бачите, великий кусок такого савдеповського бетону. Цей бетон армований. І давайте перевіримо, за скільки часу ось цей півметровий кусок бетону розіб'є цей відбійник. Ну, я думаю, людям, тим, хто хоче купити, буде зрозуміло, як він працює. Обов'язково використовуйте засоби індивідуального захисту. Друзі, так як я і казав, як бачите, армований, усередині, як бачите, є стальний такий дріт, і легенько він з цим блоком справляється, тобто удару хватає, цілком достатньо удару, нормально розбиває. Ну що тут сказати, ковбасить серйозно? Справився буквально за пару хвилин. І ще хочу сказати, що бетон, ось це йде, як бачите, з гранітною крошкою. Тобто тут ще всередині гранітна крошка є. І, як бачите, був армований. Не дуже твердий бетон. Але, як бачите, відбійник з цим справився буквально за пару хвилин. Тобто, якщо є якийсь фундамент бити, якісь блоки, на ізі. От реально справляється на ізі. Так, друзі, наш улюблений з вами тест. Я сюди буду засипати цемент і подивимося, чи не боїться даний перфоратор пилюки. Ну і загалом подивимося, як він себе проявить. Працює! Працює! Друзі, ну я думаю, ви зрозуміли, що цей відбійник не боїться ніякої пилюки. Він створений працювати в таких жорстких умовах. І йому по барабану, засипає його цементом, засипає його піском, йому абсолютно нічого не буде. Друзі, замітив таку деталь. Тобто, якщо пропадає світло, чи мережа, чи ви випадково зафіксували кнопку, він сам не включиться. Ось, наприклад, дивіться.
десь, наприклад, при транспортуванні кнопку заблокували. Бачите, не вмикається. Треба розблокувати і аж тоді вмикається. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, друзі, дійсно я не помилявся. Як бачите, тут стоїть реально безщітковий двигун. Ось так, друзі, виглядає кнопка. Відразу хочу сказати, що кнопкою тут йде пилозахищена. Бачите, безпосередньо на самій кнопці видно біла така гумка. Це є гумка і служить безпосередньо пилозахистом. Кнопка йде від торгової марки ZLB на 15 ампер. Друзі, хочу відразу показати, як надійно зафіксована кнопка. Тобто і в верхній, і в нижній частині є спеціальні отвори, куди фіксується кнопка. Плюс додатково кнопка ще впирається в корпус ручки. І я вам скажу, як майстер, ви скоріш за все ручку поламаєте, чим виламаєте таку кнопку. Друзі, на що звернув увагу, хочу вам показати, що мережевий кабель тут іде посилений. І ось є два дрота. І як бачите, тут в цьому мережевому кабелі всередині іде ще додатково шнур. Так, добрався до електричної частини. Хочу показати, як виглядає плата управління. Повністю все залите компаундом. Покажу, що на кнопку є фішки, тобто якщо з кнопкою щось стається, можна від'єднати. Бачите, тут також зафіксований радіатор. І, друзі, компаунд тут такий м'який, тобто в разі чогось це все ремонтно-пригодне, можна розковиряти і можна перепаяти. До речі, друзі, розбираю, хочу сказати, що всі гвинти мають шайби і додатково мають гравери. Так, друзі, давайте подивимось, наскільки потужно виглядає тут механіка. Відразу скажу, що продумано все дуже класно. Як бачите, є своя ванна для змазки. Все повністю на підшипниках, механізм на підшипниках. Є посилені ребра, які тримають посадочні місця підшипників. Підшипники стоять великі, тобто, ось бачите, підшипник стоїть під номером 6302 типу РС, пилозахищений. Ось тут на шестерні бачимо, стоїть підшипник 6001 також типу РС. Покажу, наскільки масивні тут шестерні. Давайте замірюю велику шестерню, щоб деякі люди зрозуміли. Велика шестерня має 97,5 мм. Завдяки тій шестерні рухається поршень і на неї йде велике навантаження, тому шестерня така велика. Ви бачите, яка тут йде компресія. Далі, друзі, покажу, що весь корпус має всюди ребра жорсткості, тобто все посилено. І як бачите, ванна для змазки також має гумову прокладку, щоб змазка, коли нагрівається, не витікала і не попадала в двигун, а безпосередньо змазувала весь механізм. Оці ребра на корпусі, що ви бачите, вони служать для охолодження механіки. Ці ребра безпосередньо відводять тепло механіки. Тому що, друзі, перфоратори такого типу призначені для професійних задач. Звичайно, що ніхто для дому не купує такі перфоратори. Друзі, також хочу показати, які великі ребра в цьому відбійнику для охолодження. Забув показати, забув сказати. Це дуже добре. Такий відбійник використовують для професійних задач. І тому тут такі великі ребра для охолодження безпосередньо всього механізму. Тобто, щоб ви зрозуміли, цей корпус відводить тепло. Ось так, друзі, виглядає ванночка, в якій є масло, шнурок, який впитує в себе і подає це все справу у механіку. Покажу, друзі, як виглядає колінвал. Там далі йде шатун і поршень. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати, це реально професійний відбійник, який сміло можна використовувати для професійних задач, руйнування якогось бетону, руйнування там старих стін, стяжки руйнувати. Саме головне, що мені сподобалось, що в ньому стоїть безщітковий двигун. Ви самі побачили, цей двигун абсолютно не боїться ніякої пилюки. Тож дуже класно, що є захист від випадкового включення. Ну і по механіці, друзі, тут реально немає до чого придертись, тому що реально зроблено все на 5 з плюсом. І мені не стидно рекомендувати цей перфоратор для професійних завдань.